Всім привіт, друзі! Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. Ну і сьогодні у нас, безумовно, дуже цікава людина і важлива людина, тому що він очолює один з найважливіших, я б сказав, таких, знаєте, гарантів. Ну, не те, щоб безпеки, я б сказав так, гарантів нормальної роботи держави, щоб знову у нас не починалися історії з тим, коли держава перетворюється на вотчину когось конкретного. І це ніхто інший, як директор державного підприємства «Прозоро» Василь Задворний. Привіт, пане Василь. Привіт. І все було б чудово, і хотілося б нам поговорити про «Прозоро», про закупівлі там і от це от все, но також, на жаль, сталося, що ми, коли домовлялися про цей ефір, про це інтерв'ю, то ми ж не знали, що в цей день сумасшедший ублюдочний на прізвище Путін вирішить приєднати до себе, як він заявляє, щось там. Ну, я не знаю, що він там приєднує, але тим не менше, не можна про це не згадати, тому що, ну, ми всі розуміємо, який сьогодні день, коли Рашка підняла ескалацію вже на найвищий рівень, вище тільки ядерна зброя. Все. Хоча про неї сьогодні ПЛО теж говорило, тому, по суті, можемо говорити, що ескалація піднялася на найвищий рівень з початку війни. І тому я тебе, як людину, яка є, ну, формально ти не державний чиновник, але все-таки ти працюєш в структурі, яка, по суті, є державним органом. Ну, да, у мене ж як це. Там же ж ця градація з чиновниками теж не всім зрозуміла. У мене контракт з міністерством. Ага. Тобто я не є держслужбовцем формально, але мій роботодавець – це, ну, напряму держава, тому, да, можна сказати, ну, що… Ну, коротше кажучи, все одно придеться тебе попитати і спитати твою думку, тому що, ну, все-таки це дуже важлива тема, про неї не можна не сказати. Ну, по-перше, як ти вважаєш, чи щось змінюється? Ну, я не буду тебе питати про твої враження від цієї так званої, що це промови назвати не можна, чесно, те, що ми сьогодні почули, це те, що зазвичай, знаєш, от можна було раніше прочитати в найбільш якихось упоратих ватників, які були ще зовсім маргіналами, повними навіть самі рашці. Зараз виходить це чмо і це видає в прямий ефір. Тобто, ну, що це було взагалі? Тобто, твої оцінки, коротше, дуже цікаво. Ні, ну, дивись, я не буду давати оцінки тому, що це було. Багато людей про це скажуть. Я сподіваюся, і лікарі серед них будуть. Да. Але, знаєш, я про цю штуку скажу трошки з іншої точки зору. От, якби, знаєш, знов за рибу гроші, я знов за Прозоро. Ми ж зараз от в прямому ефірі бачимо ситуацію, коли у цілої низки людей, у великої кількості людей створилося, закріпилося якесь абсолютно альтернативне сприйняття реальності. Ну, тобто, найбільший у мене насправді там шок викликає не тільки ті події, які відбуваються, а й те, з якою якоюсь там вірою про це люди говорять. Хоча я не певен, що всі, хто говорить, в це вірять, але ну, багато хто з тих, хто слухає, вони реально в це вірять. Чому я про це згадую? Тому що для мене основною причиною такого альтернативного сприйняття реальності є якраз, ну, якщо дуже просто обмеженість інформації. Коли у тебе інформація, ну, надається людям, ну, знаєш, в якихось, типу, там, закритих папочках, там, ці папочки готують там спеціально відібрані люди. У тебе, ну, про це там мільйон разів. Сатанізм, ну, ти чув, що, тобто, те, що знесло це створіння. Ну, він про Чекавицю просто почитав, я, ну, думаю, ні, я розумію, але, ну, камон, ти розумієш, я розумію папочки там прийняти рішення про наступ на Україну 24 лютого, окей. Ну, воно ж, ти чув, що воно видавало? Сумасшедшого, реально. Дивись, для мене це, от, я чого про це згадав? Тому що, знаєш, от, чому, власне, такі історії, як Прозоро, важливі для держави? Тому що це про відкритий доступ для інформації для людей. Тому що це дозволяє формувати картину світу не з якогось обмеженого джерела, не з якихось там, типа, там, бульбашок в Фейсбуці. До речі, теж цікаво подумати про те, як Фейсбук бульбашки до такого можуть призводити. А на базі якихось, ну, відкритих даних. Коли люди замикаються в обмеженій кількості інформації або в обмеженому кількості джерел, ну, от ми маємо прямо ситуацію, теж говорили ж з тобою до початку ефіру, що, ну, просто дивно, як, знаєш, 20 років, 20-30 років формувалася отака, ну, там, неофашистська держава, і всі, типа, знаєш, це пропустили повз очі. А де хтось допомагав, чи дуже сильно її створив? Ну, да, да, да. Саурон, там, Кавал. Привіт, Ангела Меркель. Привіт. Доспехи, і всі такі, ну, окей, там, це нормальний чувак, що він там, колечки зробить ще якісь там, да, чергові. Там, от, ну, що б це могло бути? Да. Да, тому, насправді, зараз особливо видно оцю різницю між ще в одному розрізі між Україною і Росією, як казав батько нації Леонід Данилович, Україна – це не Росія.
От, да, да, от да. Тільки за це можна і подякувати. При ньому би ти точно не працював за дворник, там, де ти працюєш. Я при ньому ходив в школу, не можу сказати, що це були найкращі роки мого життя. Сидів я при Леоніді Даніловичі на парті. От, про те, наскільки просто різний формат доступу до інформації, наскільки різними шляхами ми йдемо. Знаєш, це, в принципі, ну, там, важко було осягнути в березні, квітні та ще й в травні. Та й мені здається, навіть минулого разу, коли я у тебе був в гостях, що, знаєш, типу, там, в червні, що під час війни Україна буде функціонувати як держава. Знаєш, типу, там, всі інституції у нас працюють. У нас... 30-40% як рахувати закупівель повернулися в Прозоро, проводяться в прозорий конкурентний спосіб. Зараз війна у нас іде. Блін, згадати 14-й рік, коли відбулися набагато менш масштабні події для країни, там, типу, і долар рухнув, і економіка навернулася набагато сильніше. І зараз, знаєш, коли всі інституції працюють, і це насправді ті досягнення, які ми ще до кінця навіть, можливо, і самі не усвідомили. І це те, що радикально відрізняє зараз нас як країну, як державу, от я скажу саме як державу, як набір інституцій, від того, що коїться там північніше Чернігівської, Сумської, Харківських областей. І південніше, на жаль, ще Донецької. І південніше, і східніше, Донецького. І північніше Київської, Житомирської, Волинської. Блін, ну, за всіх старин ублюдки обклали, Я думаю, що і західніше Закарпатської, до речі, теж. Великий привіт дружку Путіна, Орбана. Кстати, тут було б цікаво дуже попитати його. Йому норм, так? Все ок, хорошо. Він, напевно, теж так мріє. Там, у хорватів то отхватить, у румунів там. Ну, він же теж у нас претензії має до всіх навколо. Да, мені важко сказати там за міжнародну політику, але, ну, ти сам це бачиш, вони до всіх. Да. Ну, угорці ще будуть великою частиною наших майбутніх, скажімо так, м'яко, issues. Ага, нашою скапкою в дупі. По цій темі я тебе ще що хотів спитати, от дивись. Ти, знову ж таки, як людина, яка от займається якраз от саме функціонуванням інституції, от того, як ця держава робить конкретно. Ця вся срань, яка відбулася, вона щось змінює для нас? Не змінює? Ну, дивись, закупівлі, як проводилися в Прозоро, так і будуть проводитися. Я тобі так скажу, знаєш, тобто, ми навіть не зупиняли роботу через це. Будемо продовжувати. Знаєш, тут в даному випадку, це точно нам своє робить. Я думаю, що глобально, на ситуацію, як воно вплине на ситуацію на фронті, скажуть нам ЗСУ. Військові експерти, і я впевнений, що ми абсолютно можемо на них покладатися. Точно мова йде про те, що, перед нами довгий, важкий шлях для кожного українця. Але з іншого боку, у мене таке відчуття, що, знаєш, там Майдан не закінчився. Як ми на цей шлях встали, в січні 14-го року, навіть не в лютому, ще там в січні. Я б сказав, навіть в грудні. А може навіть, в грудні 13-го року. Так оце воно і продовжується. Ми дорослішаємо, Дорогою ціною дуже. Звичайно, знаєш, там, життя в історичні часи доволі специфічне задоволення, але, Коли були нормальні часи, скажи, вони теж правда, не існували колись? Да. В Європі там було поняття «бель-епох», яка, Європа без війни, яка була з 1871 по 1914 рік. Теж, до речі, не дуже багато, там 30 років. В принципі, от плюс-мінус те, що і на нашу долю випало. Теж саме, А тут у нас виходить, якщо в Європі, знову ж таки, війни колишньої Єгославії, це ми рахуємо. В принципі, не так то і багато людства. По 30-40 років максимум може в Європі пожити без якогось. Плюс. Слухай, ще одне питання до тебе. Я розумію, що ти нічого не скажеш, але все-таки спробую запитати. Просто по породу діяльності Прозоро – це історія, яка постійно плотно співпрацює щільно з нашими західними партнерами. Це логічно, так має бути. В якомусь спілкуванні, мені дуже цікаво, що говорять іноземці, може, off the record, можеш не вказати, звідки вони, просто настрої. От з приводу того, як може далі розвиватися події, ядерка, знову ж таки, там, то, що Пуйлово зараз, те, що він зараз зробив, насправді, це абсолютно безпрецедентна історія, це і Гітлер, власне кажучи, тільки Гітлер ще навіть якось красивіше це обставляв, він уже хоча б захоплював всю країну, а потім казав,
дуже цікаво. Дивись, ну я точно нічого не скажу не тому, що не хочу говорити, а тому, що якоїсь конкретики не знаю. Я можу сказати, що це мої суб'єктивні відчуття. Це може бути те, що називається wishful thinking, ну, тобто, знаєш, самозуспокоєння. Але моє враження, що зараз наші іноземні партнери набагато спокійніші, набагато впевненіші. І набагато більш, якби, ну, знаєш, як це, committed to Ukraine, знаєш. Бачите, тобто, Кістер вже навіть українську падлюка забув, тільки англійською говорить. Я не знаю, як це краще сказати, ну, типа, не залучені, а от, ну, і не про підтримку України мова йде. Ну, тобто, згрубша, в січні-лютому, ну, багато іноземних партнерів виїжджало, там, знаєш, в неформальних бесідах казали, ой, та може ви з'їздите в Карпати, ой, та може буде щось там, знаєш, не те. Зараз я такого не бачу абсолютно. Макдональдс воно відкривається знову. Ні, ну, мені здається, що вони просто, у мене таке враження, що у них просто якась дуже велика затримка стоїть на прийняття рішення, що вони живучи десь в червні просто місяці, знаєш. Ну, тим не менше це показово, знаєш. Так, да, це показово. Ну, для мене насправді показово, що посольства з того, що я знаю, нарощують штат присутності в Україні, а не зменшують його. От, я бачу по активності міжнародних організацій, які підтримують Україну, що вони не згортають проєкти, не зменшують, а збільшують, планують розгортати. Звичайно, треба робити, ну, мати на увазі, що всі світові організації донорські – це дуже бюрократичні структури. Насправді, іноді ми не уявляємо, наскільки вони сильно бюрократичні. Не в плані бюрократичні в поганому, що типа там бумажка на бумажку. Вони просто всі повільні через бюрократію. Але ну, з того, що я бачу, підтримка України буде наростати. І це йде як і про мова, як і про макрофінансову підтримку. От буквально там вчора була новина про допомогу від Європейського інвестиційного банку, МВФ говорить про нові транші. Тобто, ну, ми можемо говорити про те, що кількість грошей, які надходять в Україну на підтримку, ну, того, що називається штанів просто зараз, і на розвиток, вона поступово збільшується. І це, ну, якби дуже позитивна новина. Тобто з цієї точки зору виглядає так, що якогось такого завмирання і навпаки, знаєш, відходу від України, там подивимось, як воно буде, немає. Я ще раз кажу, можливо, це wishful thinking, да? Тобто, можливо, я сам себе заспокоюю, можливо, Захід навпаки це робить, ну, спеціально для того, щоб не створювати якусь паніку, бо всі ж слідкують там, чи в Києві американське посольство, чи не в Києві американське посольство. Можливо, також це певна інертність цих структур, бо вони так само інертні, але в цілому, ну, настрої скоріше позитивні. Правда, в цю діжку з медом я маю додати щось трошки не дуже гарного. Може, не треба? Ні, ну, дивись, непоганого, тобто, але, ну, типа, меду менш солодкого я додам. Значить, при цьому не можна сказати, що на кордоні з Україною стоять вже товарняки з, там, я не знаю, доларами, якими всі залють Україну на відбудову, там, типа, буквально з грудня. Такого теж немає. Нам точно дають гроші на те, щоб ми могли виживати. Нам точно дають гроші на те, щоб ми могли підтримувати штани. Причому питання чиї? Оце головне, ну, питання. Тут вже, дивись, тут нам вже в Україні між собою треба буде розібратися, чиї штани будуть підтримані краще, але менше з тим, да. Тобто на це гроші є, причому я б не сказав, що це йде мова про таке, знаєш, типа, ну там, на хліб і воду. Ні, що грошей так, типа, щоб тільки на хліб і воду. Їх більш-менш нормально, але їх і точно не отак. От, типа, не, да, тобто, знаєш, там, побудувати зараз 50 нових аеропортів, я думаю, не вдасться. Ну і це абсолютно логічно. Ти сумніваєшся в великому будівництві? Ладно, тобі не можна говорити, я мовчу. Ні, дивись, ну тут я вірю в велике будівництво, вони можуть. Дивись, тут же ж теж, це, до речі, історія, про яку ми можемо більш детально говорити, тому що інфраструктурні проекти вже починаються. Ну, я маю на увазі, вони почалися насправді десь вже в травні, коли треба було будувати мости, але, в принципі, вже зараз збільшується не тільки кількість грошей, які з бюджету виділяються, ну, і то ми бачили проект бюджету на наступний рік, і про те, що, в принципі, інфраструктурний там дорожній фонд буде вже знову використовуватися, але і міжнародні партнери починають давати гроші на інфраструктурні проекти. І тут я б сказав, що ключовим для України є правильна пріоритизація цих проектів, тому що, ну, знову ж таки, не кожен інфраструктурний проект, ну, треба розцінювати як якусь там невдалу історію. Ми ж розуміємо, що зруйновані мости
там, де вони необхідні для військової логістики, треба зараз відбудовувати. Ну, звісно, ні. І це очевидна історія. І насправді, тобто, питання не в тому, щоб, типа, давайте не будемо робити велике будівництво. Питання в тому, що якщо ми будемо робити велике будівництво, давайте його робити в першу чергу там, де воно потрібне. Давайте розширювати там переїзди на кордонах, де нам треба розширяти логістику. Давайте будувати мости. Рокади біля фронту. Ну, там, слухай, да. Тобто, і з того, що я бачу з роботи Міністерства інфраструктури, Міністерства регіонів, така робота там теж ведеться. Я не можу гарантувати, що пріоритизація, ну, просто я не беру участь в цій пріоритизації, да. Я не можу гарантувати, що вона буде 100% ідеальною, але мене точно радує, що, знаєш, ну, це зараз не виглядає так, що, типу, о, у нас прийшли гроші, давайте ми їх освоїмо до кінця року, типу, аби на що. А чого тебе так очі зразу так підозріло заблистіли, коли ти цю фразу говорив? Прийшли гроші, давайте освоїмо. А очі-то блищать, я бачу все, да. Вони ж через прозоро підуть, звісно. Дайте гроші, як освоїть, ми порахуємо, да. Хоча далеко не факт, до речі. Як знаєш, ми говоримо, що коли ми говоримо про ефективність використання коштів, для кожного це слово ефективність може означати щось різне. Хтось буде казати про те, що це, типа, там, як це, value for money, найкраща якість за ці кошти. А хтось буде просто казати, що встиг витратити ці гроші, і це вже ти молодець, значить, що ти їх ефективно витратив, що вони не розійшлися. І це, до речі, теж велика проблема, якщо ми говоримо, наприклад, про от історію відбудови. Значить, за умовними підрахунками, в стані, в довоєнному стані, Україна була здатна за рік, погане слово освоїти, але реалізувати проекти на гроші міжнародних донорів в обсязі там, щось типу умовно 3-8 мільярдів доларів. Ну, приблизно так, наскільки я пам'ятаю. Не тому, що грошей не давали більше, а тому, що в Україні не було достатньої, те, що називається, capacity, кількості людей, які спроможні були б ці кошти витратити. Це, така не контрінтуїтивна думка, звучить так дивно, в смислі ви не могли витратити. Але проблема в тому, що, ти ж не купиш на 3 мільярди доларів цукерок Рахшен і тихонечко в ліс не уйдеш з ними. Ти сумніваєшся, що товариш Трухін би так міг? Це проблема буде для будь-якої влади. Тобто, навіть якщо ти хочеш, щось з цього там собі мати, тобі все одно треба робити якісь інфраструктурні проекти. А робити інфраструктурні проекти, це, кожна людина, яка робила ремонт, от вона знає, що робити ремонт це все одно складно. Скільки б у тебе грошей не було? Тому що у тебе, це просто компетенція в управлінні проектами. І от якщо ми говоримо зараз про там відбудову України, про якісь там навіть там локальні речі, то для мене зараз навіть більшою проблемою виглядає оця спроможність витрачати ці кошти на щось і щось встигати робити, аніж питання там забезпечення прозорості і ефективності. Просто з другою частиною ми принаймні розуміємо, що робити. А з першою частиною, якщо нам треба буде зараз там, відремонтувати всі дороги, у нас просто не буде стільки там робітників, проєктантів, технагляду. Тобто всі ці речі, їх же ж треба вирощувати, і це буде великою проблемою для країни, яка буде визначати, темпи відбудови. Це, як, знаєш, хтось казав, що зараз темп будівництва, будівель, новобудов, визначається темпом застигання бетону. Ти не можеш будувати будинок швидше, ніж застигає бетон. Все інше ти можеш прискорити. Але, фізика – це є фізика. Як бетон з цією швидкістю застигає, так воно і буде працювати. Це от такий критикал фактор. І от в Україні критикал фактором буде навіть в певний момент часу не тільки гроші, але й спроможність наша з цими грошима щось зробити. Тому, насправді те, що західні партнери дають кошти, можливо, не в тому обсязі, там, не сотні мільярдів доларів, це не така велика проблема. Ну, я чув, до речі, чув перше. Це про це американська преса писала, що, наприклад, на Генасамблеї ООН всі основні речі ж відбуваються в кулуарах, в основному, як і всюди, власне кажучи. Так от, що там ходили, так би мовити, американські представники, відловлювали європейців по одному і скопом, і казали, guys, what the в смислі, а чому так мало бабла ви даєте Україні? Ви ж теж обіцяли бабло давати. В чому проблема? Давайте. Ті казали, да-да-да, все дамо, все дадим. Дивись, дискусія між різними міжнародними партнерами України точно буде йти про те, хто буде платити і як. І це, до речі, ще одна, відмінність України від, відновлення України від відновлення за планом Маршала. Ми ж багато там посилаємося на план Маршала, але мало хто
згадує про те, що в плані Маршала одна велика країна допомагала великій кількості інших країн, Штати, європейським країнам. А у нас буде все навпаки. У нас буде багато різних країн, які будуть допомагати одній Україні. І насправді це з одного боку гарно, тому що ну, багато людей, а з іншого боку це і погано, бо знаєш, є ж цей психологічний експеримент, коли тобі на допомогу скоріше прийде людина, якщо вона одна на вулиці, ніж якщо ти в проблемі опинишся в натовпі. Тому що коли ти просто кричиш «допоможіть» і навколо тебе купа людей, кожен буде думати, ну, допоможе хтось інший. Ну, звісно. Типа. От. Тому, до речі, коли ти просиш про допомогу, просити треба адресно. Типа, ти там зроби оце. Да? От така історія. От з Україною буде та сама історія. Донорів потенційних багато. Європа, Америка, там всього. Інші країни. Ну, які? Ні, ну, слухай, Японія? Там, Японія, Австралія, Нова Зеландія. Ай... Ну, да. Ну, типа, умовно, от те, що ми називаємо західним світом. Да? Тобто, їх багато, але координація їх фінансової допомоги – це прямо окрема задача. І очевидно, що і це, напевно, теж щастя, ми не зможемо створити, знаєш, єдиний централізований котел, куди всі будуть скидати дайте кошти. Дайте Бог. Ну, слухай, я дуже слабо можу собі уявити ситуацію, коли, ну, знаєш, там хтось зможе заборонити, я не знаю, голові ОТГ чи меру якогось міста напряму спілкуватися з міжнародними донорами. Камон, це ми вже бачимо, це відбувається. Спроби точно будуть. Уже не випускають. Ну, мера Дніпра, мера Чернігова, того, Сумські, на щастя, в 70-ті роки 20-го сторіччя американці винайшли інтернет, понімаєш? Ну, мені здається, що це суттєво змінює контекст світовий. Там не дивно, що Путін про це не згадав. Сказав, от, ще один елемент сатанізму, значить, інтернет падли придумали. В гаражі. В гаражі. Да. Навірно, геї, 100%, як ти думаєш? Ну, тому, а як без них? Каліфорнійський, хоча... Наскільки я розумію, ну, в принципі, перемовини то вже давно йдуть, вже кілька місяців з нашими західними партнерами, було ціле Лугано. Наскільки я пам'ятаю, наступна така зустріч буде в грудні, якщо мені пам'ять не зраджує, так? Да. Що-то там, десь там взимку, так? Наступна конференція, ну, там... Наших донорів. І, власне, наскільки я розумію, досі Україна не представила якогось єдиного плану, чітко зрозуміло, тому що у нас і цифри різняться, то там ми говорили 700, потім 600, потім трильйон, тепер уже 349 мільярдів. Он, за останні слова Шмигаля, здається, от буквально вчора він це заявляв, якщо мені пам'ять не зраджує. Тобто, от якщо можна, поясни, будь ласка, чому, по-перше, різняться цифри, які ми даємо західним партнерам, тобто, як вони це рахують, і от цю систему, да. Це перший момент. А другий момент, які проекти у нас існують? Що хоче наша влада? Як вони це бачать? Як ти думаєш, чи розуміють західні інвестори, що взагалі відбувається? От взагалі всю історію з відбудовою. Ну, слухай, тут якби історія на годину розмови, тому що... У нас є час. Да, no, you're welcome. Є багато про що. Значить, давай почнемо з найпростішого. Чому різняться цифри? Ну, тому що це просто дуже, те, що називається, багатофакторна модель. Uh-huh. Тобто у тебе... Треба порахувати дуже багато різних речей і врахувати дуже багато різних факторів. І при цьому у нас триває війна. Mm-hmm. Ну, типа руйнування, на жаль, тривають. Це перший очевидний фактор. Друга проблема, яка тут існує, полягає в тому, що ну, треба зрозуміти, що ми рахуємо. Да? Тобто, коли ми говоримо про різні цифри, треба розуміти, що в методології, наприклад, Світового банку є три різні показники. Англійською вони називаються damages, losses and needs. Ну, тобто, damages – це ну, вартість того, що нам напряму зруйнували. Угу. От, зруйнували будинок, оцінили його вартість, значить, ну, типа там, це як страхова рахує вартість автомобіля. Да? Там, типа там, вартість на ринку, там, амортизація на роки, і от там, типа там, оце тобі компенсує страхова. Але в нашому випадку, коли ми говоримо про вартість відновлення, ми ж не говоримо про вартість відновлення ну, того, що було зруйновано. Угу. Ну, там, найочевидніший приклад, якщо тобі зруйнували хрущовку, ну, будувати на її місці таку ж саму стару хрущовку – це якась там трошки дурна ідея. От. Окрім того, коли ми рахуємо, ну, другий параметр, тобто damages – це от вартість того, що зруйновано. Другий параметр – це losses, це так звані непрямі втрати. Угу. Ну, тобто через те, що у тебе руйнуються там склади, через те, що у тебе руйнуються логістичні ланцюжки, у тебе не працюють люди, у тебе держава втрачає ну, гроші, ВВП, і ну, от всі ці втрати, так звані непрямі, це losses. Угу. А коли ми говоримо про те, що ми будемо відбудовувати, це, власне, needs, це ті наші потреби, які
ну, це оцінка вартості відновлення до кращого стану, ніж був до війни, враховуючи всі ці прямі і непрямі втрати, які ми понесли. І тут дійсно методологія ну, якби, Світового банку дає можливість це розрахувати. Найперша цифра, яка в Лугано була оголошена, вона там сягала 700 мільярдів там, доларів. Останні оцінки, більш консервативні, вони десь на рівні 350 мільярдів доларів. Знову ж таки, тут це може бути не наслідком якогось ну, там, жонглювання цифрами, а наслідком просто більш точних даних, які треба обліковувати. Ну, тому що навіть сказати, скільки у нас просто зруйновано житлових будинків, от просто банально житлових будинків, це абсолютно непроста історія. Угу. Ну, я вже не кажу, що у нас там немає реєстру всіх житлових будинків. І вартості їх, яка вона була. Навіть те, що є, його ж треба потім оцінити, наскільки воно було зруйновано. Причому оцінити це треба, ну, там, щоб не людина написала вартість, бо будеш, як в тому фільмі, що там три магнітофони імпортних, да, от ця от вся історія. Тобто, ну, воно все потрошку накопичується, ці дані збираються різними командами, і, в принципі, це... Ну, умовно кажучи, реєстр пошкодженого і зруйнованого майна – це перший такий, перша цеглинка для того, щоб зрозуміти, що робити далі. Але, на жаль чи на щастя, це тільки перша частина цієї історії, тому що, окрім того, щоб зрозуміти, що нам треба відновити, ну, а інфраструктурні втрати – це найбільша частина, от, власне, всіх втрат. Тобто, житловий фонд і інфраструктурні об'єкти – це, ну, завжди в військових конфліктах найбільша частина. Далі треба зрозуміти, в яких проєктах ти це будеш відновлювати. Тобто, згрубша, треба зрозуміти, навіть відповідь не просто на там питання, яку школу замість зруйнованої ти будеш будувати, а й на питання, чи потрібна ця школа на цьому місці взагалі зараз. Тому 100%. Що у тебе люди попереміщувалися по країні. Хтось повернеться в свої області, хтось вже в них повертатися не буде. У тебе демографічна структура суспільства змінилася достатньо сильно. І тому велика проблема ще буде в цій задачі. Це формування цього портфелю проєктів і його пріоритизація і погодження з різними учасниками ринку. Чому я говорю, що мені здається, що історія з єдиним котлом відновлення навряд чи спрацює? Так це тому, що ну, кількість міжнародних стейкхолдерів, як це помічників в Україні, вона достатньо велика. Звичайно, будуть великі організації, які будуть ну, основними донорами, і вони будуть напряму співпрацювати з центральними органами виконавчої влади, але так само, ну і очевидно, що великі і ну, відомі в усьому світі там міста або містечка, або ну, власне, просто особи так само будуть залучати інвестиції ну, і кошти на свою відбудову. І це, в принципі, напевно, непогано з точки зору підтримки української децентралізації, але це неймовірно ускладнює процес управління всім цим. Очевидно, що наступні там 10-20 років, а я не думаю, що відбудова України відбудеться швидше, ніж за десятки років, ну, така от просто повноцінна, да? От, очевидно, що всі ці роки ми будемо стикатися з цією проблемою якісного управління цим процесом. І насправді підвалини цього процесу треба будувати вже зараз. От, власне, це тому що питання. Тут же ж, ну, знову ж таки, це ж дуже проста логіка. Чим більше тобі довіряють західні партнери, тим більше вони тобі ну, зможуть там дати грошей. Да? Якщо я тобі довіряю як нормальному сусіду, то я тобі позичу там не 100 гривень, а 1000 гривень. А якщо ти якийсь незрозумілий шкет. Вот. Ну, то ну, типа 100 гривень, бо їх ну, там, втратиш і не так жалко. От, тому, ну, якщо говорити про процес відбудови, дійсно критичним тут є вибудова процесів і IT-систем, які дозволять цю довіру підтримувати. Бо, знову ж таки, ну, знаєш, це от ми, повертаючись до першої частини розмови, прозорість інформації породжує довіру. Якщо ти розумієш, як воно відбувається. Якщо у тебе немає відчуття, що від тебе приховують якусь інформацію, то ти цьому починаєш довіряти. Тому що якщо від тебе починають щось приховувати, ну, може статися таке, як у нас тут на півночі відбулося. Да. Так що, ну, якщо говорити про процес відбудови, там
насправді доволі активна діяльність ведеться. Існує ціла низка насправді коаліцій громадського суспільства, там Rise Україна, в якої до якої і Прозоро приєдналося, які займаються якраз власне напрацюванням зараз ну фактично системи. В тому числі електронної системи по управлінню відбудовою. Тому що ну, наша задача забезпечити зрозумілість всіх процесів для наших західних партнерів. Це має бути, ну, я не знаю, так само зрозуміло, як там якісь там, типа, власна бухгалтерія там в Приватбанку чи Монобанку. Да? Там, ти вже зайшов, глянув, ти зрозумієш, зрозумів, що, хто, куди, коли витратив. Ну, тобто з цим проблем не має бути. Якщо ми цього не будемо спроможні забезпечити, то там не буде грошей, ну, не буде грошей, якби буде все набагато більш печально. Я зрозумів. Які є конкуруючі проекти, може, якось так, ну... Того, як це все може бути, тому що я розумію, дивись, багато. Зараз їх реально багато, і для мене це скоріше позитивний показник, ніж негативний. Я б навіть не назвав їх конкуруючими ну, в повному обсязі. Ведеться певна діяльність Міністерством інфраструктури, очевидно, там величезний шматок роботи буде на їх стороні. Так само ведеться велика діяльність Міністерством Мінрегіоном, тому що всі житлові власне активи це їх частина. До певної міри ці міністерства можна назвати конкурентними в тому плані, що вони ну якби обидва працюють про інфраструктуру, да. Ну обидва працюють над відбудовою самого процесу. З іншого боку, ну між ними конфлікту я принаймні не бачу, і тут скоріше мова йде про те, що кожен там напрацьовує там свої ті системи, які там між собою мають інтегруватися. Так само ведеться напрацювання концепції на рівні офісу президента. І це теж насправді для мене виглядає як ну якась нормальна історія. Я думаю, що ще півроку такі конкуруючі проекти будуть існувати. Це, ну, знаєш, як це етап, ну, не первинного накопичення, капіталу, а от етап пошуку найбільш оптимального рішення. Для нас важливо не щоб не було конкуренції, для нас важливо, щоб фінальне рішення було обране, ну, умовно в конкурентний спосіб, щоб не прийшла якась людина і сказала: "Так, вот это все нет, а вот это вот мы будем там типа использовать теперь для всех". А щоб це було там, ну, в рамках якоїсь відкритої дискусії. Тому особливо важливо, щоб там процес обговорення таких проєктів він був максимально відкритим і інклюзивним. Там пропонуєш якусь там типа концепцію системи відбудови. Окей, там вийди, розкажи, залучи людей, покажи, як воно буде працювати. От, ну, Україна ж доволі децентралізована країна. Я не вірю, що, знаєш, як це можна буде просто так всіх нагнути і якби змусити робити щось одне. Ну, я так хоча бажаючі точно будуть. Ну, та я навіть знаю прізвище цих бажаючих, не буду казати в ефірі, хоча що тут зрозуміло, всі його прекрасно знають, ці бажаючі, але в мене питання таке. Тобто я розумію так, що насправді, скоріш за все, українська влада хоче, грубо кажучи, створити якийсь такий єдиний котел, куди і вони самі будуть рішити, тобто дайте нам денег, а ми самі будемо рішати, куди їх витрачати. Дивись. А західні партнери кажуть: стопе. От, ну, тобто, як це окей, все... Окей, давай спробую пояснити. Просто немає такого поняття, як українська влада. Ну, типа... Це теж різне поняття. Да, розумієш? Ну, тобто, там, будь-який орган виконавчої влади, ну, типа, там, хотів би, щоб це був котел, яким він керує. Ну, це нормальна історія. Хотіти мати, там, типа, банківський рахунок, на якому лежать там сотні мільярдів доларів. Навіть хай вони просто там лежать. Ну, типа там до тебе тоді з такими подарунками будуть приходити, що ти на одних цих подарунках будеш жити нормально. От. Тому це, ну, в певному розумінні, це природнє бажання. От. Звичайно. Але імовірність створення такого єдиного котла я наразі оцінюю не дуже високо. І через те, що великі західні донори, такі як МВФ, такі як Світовий банк, ну, навряд чи будуть прямо от на таку пропозицію пристануть. І через те, що і в самій українській владі точно існує внутрішня конкуренція, і це дуже добре для нас. Тому що саме це дозволяє, знаєш, ну, знаходити якийсь баланс і не перетворюватися на якусь там псевдоавтократичну державу. От, да, будуть бажання централізувати всі кошти під собою, і під певними міністерствами, і під іншими структурами. І, ну, там, це очевидно. Наша задача насправді полягає в тому, щоб, ну, по-перше,
ці спроби не пропустити повз вуха. І, по-друге, щоб той формат, який в Україні зрештою відбудеться, він лишався контрольованим і прозорим для як для українців, так і для західних партнерів. Зрештою, ну, типа, якщо навіть у тебе на твоєму рахунку лежать всі кошти, але ти не можеш ці кошти, ну, типа, витратити там на ничку втихую, то це суттєво, просто неймовірним способом обмежує твої можливості для корупції. Да? Тобто тут же ж питання більше в тому, щоб у нас інституційна ця історія працювала нормально. І тут велике сподівання, в тому числі на технології, які це дозволять зробити. Знаєш, одна річ, коли у тебе там, типа, донори тобі налили грошей, через 2 роки прийшли, спитали, і буде як в Афганістані, коли там, знаєш, вирос квартал супердорогих віл людей, які цим розпоряджалися. І інша історія, коли у тебе, ну, власне, будь-яка транзакція, вона видна в електронній системі як донорам, так і українським журналістам, так і українським громадським активістам. Ну, ми працюємо, щоб так було. Угу. Знаєш, якби, як воно буде, там ядерка почнеться і нічого взагалі не буде. А, сам ти сам про ядерку згадав. Про щекавіцу хочеш поговорити? Да. А я піду на хоровицю. Да, от, тобто ми дійсно над цим працюємо, і ну тут всі ці речі будуть працювати. Точно, ну я, знаєш, як це, не можу тобі гарантувати, та й напевно ніхто не може сказати, що ні, ми однозначно гарантуємо, що ніхто нічого не вкраде. Ну це нереально. Ну да, це навряд чи реалістична задача, але наша насправді задача зробити так, щоб можливості для таких оборудок були сильно обмежені. Знаєш, он, типа, я ж згадував цю історію, що на прикладі російської армії в лютому ми побачили, що, ну, там Україна обганяла Росію в минулому році в індексі сприйняття корупції щось типа там на 5 місць. Ну, типа, ми теж були не на супервисокому місці. Я зараз не згадаю там, ну, саме який індекс, але точно там не в першій десятці ми були. Росія була щось там на 5-7 місць нижче. Але ми побачили, що в армії у них це набагато гірше, і наскільки це, ну, вагомий результат. Да, 100%. Мені просто дуже цікаво, от, ну, скажімо так, чи є, от давай тоді вже, да, це ми про технічні моменти, так, знову ж таки, про загальне. Чи є готовність західних країн дійсно по-серйозному вкладатися в нашу відбудову? Ну, дивись, є, знаєш, як це, гарна новина, що є, погана новина, що в тому... Ні, погана новина в тому, що вони не будуть давати гроші, ну, типа, на ті і відстаньте. Так це чудова новина. Ну, погана новина для тих, хто хотів би, щоб воно так було. Тобто, вони готові давати гроші, але кількість цих грошей напряму залежить від рівня довіри до цих грошей. І насправді, за ці 30 років, ну, мені важко говорити, звичайно, про останні 30 років, а от за останні 10 років, очевидно, що розуміння України і українських процесів у західних партнерів виросло надзвичайно. Ну, а там, слухаючи, знаєш, історії про те, як Україна набувала незалежності, ти розумієш, що, типу, на початку 90-х, мені здається, взагалі ніхто не розумів, що таке Україна. От. І тепер, і це теж прекрасна новина, наші західні партнери, ну, я в першу чергу говорю про Європу і Сполучені Штати Америки, вони отримують інформацію про те, що відбувається в Україні не тільки з офіційних джерел. Тут існує ціла мережа незалежних засобів масової інформації, громадських організацій. І я собі дуже слабо можу уявити ситуацію, коли громадські організації будуть бити на сполох, кричати про те, що тут іде якісь там тотальна корупція і зрада, а західні партнери будуть продовжувати давати гроші. Ну, тобто це, з моєї точки зору, майже неможливо. Ну, типа там близько до нуля ймовірність такої події. І це насправді дуже велика наша сила. Тому, ну, типа, хочемо, щоб було більше грошей, робимо процес більш зрозумілим, більш відкритим, більш, ну, якби, більш прозорим, зрештою. Це, звичайно, це не гарантує про те, що у нас не буде скандалів. Знаєш, ну, типа, коли мова йде про те, що ми витрачаємо $1 мільярд, ну, завжди знайдеться хтось, хто скаже, можна було зробити краще, кум-сват мого брата зробив би це дешевше, у мене, значить, у подруги син айтішник, він не пише це там, типа, за бутилку пива. От, такі розмови точно будуть, але насправді їх лякатися не треба. Треба мати достатній рівень обґрунтованої інформації, і тоді буде збільшуватися кількість грошей. Ще питання. От ти сам згадував про план Маршала, тобто, грубо кажучи, що такий був план Маршала? Там все-таки ж був, ну, якби, не...
Был бы я Путиным, сказал бы я, там сидел американский, значит, этот самый надсмотрщик с палкой. Капком, да. І все ж таки, як тобі здається, Захід як це бачить? Тобто він все-таки, ну, тобто ясно, що він Захід чекає пропозиції від нас, в першу чергу, тому що вони самі не знають як. Але я маю на увазі, ну, все-таки вони би, напевно, хотіли, щоб, умовно кажучи, була якась наглядова структура. І керівництво цієї структури було у, або хоча б наглядова рада, яка має там блокуючий голос, умовно кажучи, був у, ну, якщо якась є централізована структура, окрім того, що я сподіваюся, будуть купа різних програм там, які будуть вообще йти не через цю структуру. Угу. І там сидить якийсь, ну, я не хочу хрестити на смотрящих з палкою, ну, людина, яка може сказати: "Стопе, що це за хрінь?" Чи як? Ну, дивись, гарна новина в тому, що не буде єдиною, навіть точно якщо... не буде. Ну, дивись, про не буде не тому, що не буде авторитаризму, а не буде тому, що одна структура всього зробити це не зможе. Ну, типа, роботи настільки багато, що тобі треба буде створювати, навіть якщо ти створиш єдину структуру, вона автоматично розіб'ється всередині на 4 департаменти, які будуть один з одним конкурувати. Ну, типа, і у тебе все одно ця конкуренція лишиться. От, тому, ну, там, єдиної структури не буде. Є, ну, насправді, тут питання декількох рівнів. Західні партнери чекають в першу чергу рамку, знаєш те, що називається, ну, типа, загальні правила, як це буде відбуватися. Окрім загальних правил, вони чекають зрозумілих процесів, за якими, ну, це буде відбуватися. І вже тільки після цього може мова йти про оцінку кожного конкретного проєкту. Тобто зараз навряд чи мова буде йти про роботу з західними партнерами, про весь перелік проєктів відбудови. Бо, ну, там, мій там gut feeling, да, що, ну, типа, відчуття, що кількість проєктів відбудови буде вимірюватися тисячами. Тисячами проєктів. Кожен проєкт буде вартувати величезну кількість там мільйонів доларів. Звісно, ніхто всю цю тисячу проєктів розглядати не буде, бо більше зараз ти і не напишеш всю цю тисячу проєктів. Ти зараз напишеш там перші 100, потім ще, ну, і воно так далі поки буде. Поки звільнимо всю землю, знаєш. Ну, так. Та навіть не тільки поки звільнимо. Ти спочатку робиш, ну, знаєш, фундамент будуєш, ну, далі щось надбудовуєш. Ну, типа, там дуже багато роботи. От. А, звичайно, Україна буде просити, я вважаю, це правильно, мати лідерство в визначенні цих проєктів і пріоритетності цих проєктів. Навряд чи західні партнери будуть нам казати: "Так, ні, збудуємо спершу дорогу на Мощун, а потім дорогу там на Гастоміль", чи навпаки. Ну, це було через Пирятин на Гастоміль. На Гастоміль, да. На Щепетівку, на Щепетівку. На Щепетівку, да. Це було б максимально дивно. От. А, і тут я вважаю, що Україна має мати лідерство. Але очевидно, що західні партнери будуть звертати велику увагу на те, щоб вибір цих проєктів був, ну, те, що називається, максимально інклюзивним. Щоб це не була людина, яка сидить там в Києві там, або в Одесі, яка буде вирішувати за все, що тут відбувається. Щоб ми враховували думку місцевої влади, щоб ми враховували думку громадських організацій. Тобто ці процеси, це те, що про процеси. Оці процеси, вони будуть важливими. Є інша історія про відновлення, це вибір підрядника. Угу. Ну, тобто, коли ми зрозуміли, що робити, треба зрозуміти, там, хто це буде робити. Тут роль західних партнерів може сильно відрізнятися. Якщо буде мова йти про гроші в бюджеті, ну, якісь гроші в бюджеті все одно будуть, то тут ми, очевидно, будемо спиратися на українські процедури закупівель. Але якщо це будуть гроші Світового банку, то, скоріш за все, це будуть процедури вибору підрядника Світового банку. Ми зараз якраз ці процедури реалізуємо в Прозоро, щоб вони теж в системі відображалися, але правила Світового банку. І в такому випадку, ну, те, що називається леверидж, важіль впливу Світового банку буде набагато більше. Ой, дайте Бог, щоб так і було. Хоча це теж, звісно, бюрократія додаткова, це теж треба розуміти. Дивись, да, це скрізь бюрократія. Ну, зате, зате не буде великого крадівництва. Понімаєш? Ну, ми всі на це дуже сподіваємося. Я вірю в бюрократію, в хорошому смислі цього слова. Да, ну, тобто, але окрім, власне, вибору підрядника, є ще питання контролю виконання робіт. Тому що, ну, ти, типа, вибрав підрядника, а далі він щось будує, потім він в асфальт там пісок сипить замість там... А це хто має робити? Це ми маємо вже робити? Це вибір підрядника, а значить там з'являється людина, яка буде виконувати технагляд, і з'являється роль громадського суспільства. І наша задача забезпечити, знову ж таки, процесом, наша задача забезпечити процес таким чином, щоб не тільки там якийсь контролер, який там потім чемодани будуть з баблом носити, контролював якість виконання робіт, а щоб громадський активіст міг проїжджати по дорозі, яку ремонтують, зробити фоточку з телефона
і зарепортить про те, як іде процес відновлення. І щоб, ну, там, намахати в звіті, що ми все будуємо, все взагалі огонь, було набагато важче. А окрім процесу, власне, відновлення, будівництва, да, там, ще ж буде процес, ну, того, що називається law enforcement. Ну, тобто, якщо хтось щось порушив, то його ж треба схопити, зловити і щось з ним зробити. Це ж не просто, знаєш, ну, типа там, ну, ви підсвітили, що є порушення, і що? Ну, а тупо нема повноважень. І отут я вважаю, що роль міжнародних, ну, власне, донорів має бути ще більшою, тому що, ну, якби у нас має бути можливість, ну, забезпечувати цей контроль і впливати, власне, на потік фінансів. Тому, ну, от там, умовно, ці чотири блоки, там, вибір проєктів, власне, ну, там, залучення коштів, вибір проєктів, вибір підрядника і контроль виконання, там, law enforcement, ну, це різні речі, і на кожному з цих блоків рівень залучення міжнародників буде різний. От, десь він буде менший, десь він буде більший, і, власне, це все, от, те, що, про що я говорю, це і називається оця рамка. І от в першу чергу зараз розмова йде про цю рамку. Тобто не про те, типу, які вам проекти треба відновити. І скільки грошей скільки, там і скільки так буде... далі. Ні, ну скільки грошей треба так для розуміння загального. Ну це так, перші прикидки, да. Плюс, ну да, ну да, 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 да. Тобто, типу, знаєш, там, машину купити, це скільки коштує? Ну, типу, там, від 5 до там, 25 тисяч баксів ти вже щось можеш собі купити. Ну, там, типу, там. Окей, роботи. Да, в цьому, ну, да, в цьому діапазоні. Це ж не конкретний рахунок, там, типу, там, я не знаю. Фактура там з усіх. 18,573 долари, 25 центів, да. От, тобто це, ну, така прикидка. А, ну, їх цікавить, як, власне, весь цей процес буде відбуватися. Таким чином, щоб з одного боку ми все врахували, врахували думки різних, ну, якби, учасників, а з іншого боку, ну, для нас це теж важливо, щоб ми це не зробили, ну, супер, знаєш, таким бюрократизованим підходом. Тому що, ну, блін, будувати ж все, ну, одно, да, треба. По року, що якщо там будуть, там, знаєш, завізувати якісь гроші, це теж неправильно. Я думаю, да, а насправді бюрократичні процедури наших західних партнерів, вони такі прям, типа, подовші бувають, ніж людям треба, там, умовно кажучи, там, от прямо зараз, виніпало. Ні, ну, якщо у тебе зруйнували квартиру і тобі її треба відновлювати, да, да, ну, типа, мова, звичайно, йде про те, що тут мова буде скоріше йти про компенсації, аніж про те, що держава буде відновлювати, і це виглядає нормально. Ну, щоб тобі не держава, гроші, тобі, далі, знаєш, щоб не було такого, що, типа, там, ну, все, пацани, ми вам тепер от такі будинки побудували, що хочете в них там, ти робіть. Типа, відбудовуй сам, отримай, ну, власне, оцінку того, що ти відбудував. І сам вирішуй, де їх витрачати? Сам вирішуй, як це. То, а якщо пробухав? Ну, це твоє рішення. Слухай, ну, це ж, знаєш, це питання, якби, Вінстона Черчилля. Чи довіряємо ми своїм людям? Чи достатньо вони в нас зрілі, щоб слухати німецьке радіо? Ну, типа, там, чи готові ми їм довіряти? Так що, готові чи не готові? Я вважаю, що людям треба довіряти. Я вважаю, що українці довели всім і самим собі, що їм довіряти можна. Насправді, я не вірю, що в світі є, ну, якби, люди, от там, як це, політична нація, там, що радикально відрізняється від українців, ну, от в рівні зрілості. Ну, коротше, скрізь люди доволі... Бувають, якби, дебіли, да, що в Америці, да, нема ідіотів, які вкладаються в МММ свої, там, і так далі. Абсолютно, да-да-да-да. Тобто, я вважаю, що нам треба йти... Да, у нас будуть, ну, якби... Не завжди приємні історії пов'язані з тим. Ну, як ти кажеш, хтось пробухає гроші. Ну, і це, ну, я так, просторечненько. Ну, слухай, ну, на жаль, да, і такі випадки теж будуть. Але, ну, наша задача давати, знаєш, як це, рівні можливості, а не рівні, ну, матеріальні активи. Ну, це неможливо. Да, ми ж не соціалізм тут будуємо. Слава тобі, Господи. Вроді як ми від нього тікаємо, остаточно добиваємо, да, цього. Хоча, да, сучасна Росія це і не соціалізм, ні, чи це є... Таке, yeah, да. Ну, насправді, не знаю, друзі. Мені здається, було дуже цікаво Василя послухати, тому що це реальність. От, знаєте, от коли там у нас дуже часто пишуть якісь цифри і так далі. От, насправді, от відновлення — це те, про що говорить Василь. Просто, щоб ви розуміли, я от зараз і розумію, що, може, вас там хвилює якийсь інший момент, але повірте, від того, що відбулося сьогодні в Москві, насправді нічого не залежить. Це вже нас нічого не міняє. А от те, про що розказує Василь, це те, що буде впливати на ваше життя ще 20 років вперед. І це дуже важливо, щоб ви розуміли, як це відбувається. Бо якщо ви не будете розуміти, як, можна буде впарити будь-яку лажу і туфту. Дякую тобі дуже. Це був Василь Задворний, директор державного підприємства «Прозоро», який вам прямо на пальцях. Мені було дуже цікаво, повторюсь, послухати. Сподіваюсь, вам теж, друзі. І нагадую вам, що ніхто
окрім нас, нам, нашої країни, не побудує. Це треба розуміти. І це я зараз кажу не про владу, про вас конкретно, особисто. Це завдання нашого там наших поколінь, ці, кому повезло чи не повезло жити в цей момент. Я думаю, що насправді, як це страшно не прозвучить, але повезло, тому що це насправді момент тріумфу української історії найбільшої. І ми обов'язково цей тріумф отримаємо. Ну а далі почнеться марудна, може для когось не цікава, але робота по розбудові нової, новітньої країни. І от сподіваюся, що все, про що говорив Василь, буде враховано. Дякую, побачимось, почуємось.